Історії про вино. Долина річки Свон – найдавніший виноробний район на заході Австралії. Тут розташовані плантації кількох династій виноробів. Однак останнім часом з'явилося також багато молодих виноробів, як у долині річки Свон, так і на пагорбах біля Перта. Ми зустрінемо людей, котрі виготовляють не лише кріплене вино, яким традиційно славиться ця земля. Гадаю, ви відкрите для себе неймовірно смачні вина. Я Стюарт МакГіл. Ви дивитесь програму «Історії про вино». Долина річки Свон – це лише 30 кілометрів машиною на північ від Перта, а від аеропорту – лише 5 хвилин. Не часто зустрінеш виноградники так близько до цивілізації. У долині Свон добре проводити час з друзями і рідними. Тому я вирішив, що нашу подорож ми розпочнемо з того, що навідаємо декого з моїх добрих знайомих. А заодно я представлю вам специфічну культурну спадщину регіону. Привіт! Як справи, синку? Радий тебе бачити. Трохи лячно попасти до вас в обійми. Знайомтесь, це Вінс Катіч, колишній полісмен. Зараз на пенсії винороб і батько мого товариша Саймона Катіча, капітана збірної Нового Південного Уельсу і найкращого гравця Австралії. Вони уособлюють зв'язок цього регіону з Хорватією. Днями ми з тобою говорили про те, що зараз люди готові платити шалені гроші, аби отримати ось це, що ми тут маємо. Трохи їжі, бокал вина, хороше товариство, родинний стіл, а у тебе все це з самого дитинства. Так, років з 4. Взагалі, я маю незабутні спогади про дитинство, яке тут провів. Ти все життя провів у цій долині? Так, лише років 10 тому перебрався до Сіднея. Перейшов на нашу темну сторону. А чому я переїхав до Сіднея, як я люблю казати, це не крикет. Просто набридло збирати щоосені виноград. Усі за цим столом – нащадки хорватських піонерів виноробства у цьому регіоні. Письменник Майкл Зекуліч в одній зі своїх книг простежив історію хорватських поселенців. Перша хорватська сім'я, а точніше три сім'ї, приїхали в долину річки Свон у 1916 році. Серед них був мій прадід по лінії матері і прабабка. Вони привезли з собою часник, оливкову олію і червоне вино. У той час це було дивно. Це нині ми не можемо собі уявити, як можна жити без часнику і вина. Без часнику я і шматка до рота не візьму. Родини Теліенсічів і Косовічів досі займаються виробництвом вина. Джон Косович і його син Арч роблять як кріплені, так і столові вина. Мені аж кортить їх скуштувати. Джон показав мені оригінальний старий погріб, який ще у 1922 році викопав його дідусь Айвен, маючи тільки сокиру. Спочатку Айвен робив тільки кріплені вина. Але коли до справи долучився Джон, він почав виготовляти також сухі столові під маркою «Вестфілд». Я почав насаджувати кращі сорти десь у 59-60 роках. Обмовився комусь, що саджаю нові виноградники. А мені на це – ну, щасти. І я подумав, напевно, я роблю щось не те. Але це вино успішно продавалося. Тоді ми почали розвивати далі. Спершу Шененблан, потім почали випускати Семіньйон, Шардоне тощо. У 50-60 роках долина Свон славилася своїми кріпленими винами. А тепер як? Це і досі один з найвідоміших регіонів, де виготовляють найкращі кріплені вина не лише в Австралії, а й у світі. Ми можемо робити кріплене вино міжнародного класу. От тільки ринок нині більше зосереджений радше на легких столових винах. Треба, щоб відновився інтерес до кріплених вин, тоді і виробництво знову зросте. Ходімо. Може, Арч вже приготував усе для дегустації? Вино, яке виготовляли вже з кількох врожаїв, Косович Верделло. Попередньо його випускали під маркою «Вестфілд». Це теж має шикарний колір. Неймовірно. Врожай 92-го. Саме так.
І жодних ознак побурення. Чисте, світле. Неймовірно, який живий колір. Молоде вино свіже, з пряними і тропічними нотками. Старе – це присмак дерев'яних бочок. Трохи відчувається медяний присмак. Воно густіше завдяки витримці у пляшках. Може, це по-дурному звучить, але це найкраще вердело з тих, що я пробував. Думаю, воно чудово пасуватиме до їжі. Без сумніву. Арч рекомендує Косович Верделло. Ціна – близько 18 доларів. Хоутон – одна з найдавніших виноробень Австралії. Тут виготовляють одне з найпопулярніших і найбільш продаваних білих вин. У 1937 році легендарний Джек Ман першим виготовив вино, яке він назвав Хоутон – бургундське біле. І незабаром завдяки йому весь світ помітив, який великий потенціал для виноробства сортових вин має західноавстралійський регіон. Виноробня Хоутон отримала чи не найбільше нагород в Австралії. Директор Роб Бовен і його асистент Рос Пемент стали фіналістами у конкурсі «Винороб 2008» від журналу «Подорожі гурмана». З тієї причини, з якої ігристе вино не може називатися шампанським, якщо не виготовлене у цьому регіоні Франції, бургундське біле тепер відоме як Хоутон біле класичне. Ми були змушені змінити назву на біле класичне, але це те саме вино, яке ми випускали раніше. Та сама марка. Чудове вино з легким букетом, яке можна витримувати роками. Оцього я точно не знав. Це біле класичне колекційне 99-го року. Так, виготовлено з сортів Шенен Блан з додаванням Верделло, Шардоне, Семіньйону і, невеличкий секрет, мускателю. І це те саме вино, яке ви розливали в 99-му році і виставляли на полицях як біле бургундське. Саме так. Для вшанування пам'яті Джека Манна, виноробня Хоутон випустила серію «Віздом», на етикетках якої його улюблені висловлювання. Чим добре бути виноробом, то це тим, що кожен наступний рік не схожий на попередній. Це завжди виклик. Ти щоразу стараєшся отримати з плодів все найкраще. Як любив казати Джек, винороб – це всього лише хранитель природи. Не можна змусити воно бути якимось таким, яким воно саме не хоче. І я в це вірю. Роб рекомендує Хоутон Совіньйон Блан Семіньйон. А яка ж ціна? 20 баксів. Ще одна марка виноробні Хоутон – Мундабрук. На іншому кінці маєтку в лабораторії я зустрівся з молодим виноробом – Кортні Трічар. Одне з найважливіших її завдань – стежити, щоб найпопулярніше австралійське вино сорту Верделло мало однаково добрий смак із року в рік. Для цього вона змішує вино з винограду цього сорту, зібраного в різних куточках Західної Австралії. У виноробів не буває двох однакових років. Ми беремо Верделло з кількох різних плантацій. З долини річки Свон, із Джин-Джина, із Пембертона. І скрізь ростуть різні сорти винограду Верделло? Так, плоди мають різні характеристики. У теплішому кліматі переважають тропічні і лаймові нотки, а в плодах із Пембертона більше трав'янистого пряного присмаку. Ясно. Зараз ми зробимо таку лабораторну суміш. Себто суміш, яку ви зазвичай і робите в лабораторних умовах? Так. Професійна термінологія. Я змушу Кортні трохи понервувати, оскільки має намір перевірити, наскільки її лабораторний купаж схоже на вино Верделло 2008 року. Можете спробувати, аби переконатися, що смак збережено. Аромат схожий. Ви добре попрацювали. Кортні, ви, напевно, геній. З червоних вин марки Мундабрук Кортні рекомендує Шираз. Пляшка коштує десь 15 доларів. Історії про вино. Далі в програмі – один з найкращих ресторанів Долини Свон. І ще один спадок Джека Манна. Історії про вино. Часто кажуть, що вино – це еліксир кохання.
Джош Девенпорт працював у виноробні Ламонтс у долині Свон, коли туди приїхала Рейчел Робінсон, теж винороб, тільки мандрівний. Це було кохання з першого погляду. І за два роки вони вирушили на Перцькі пагорби, де заснували власну компанію «Маєтсфілд». Я була тоді мандрівним виноробом. І занесло мене в Західну Австралію. Мандрівний виноробці, це як? Ви підписували контракти і... Щось таке. Круто. Це правда, бо це дає можливість працювати то в південній, то в північній півкулі. Я знаю, що ви працювали у Франції, Португалії, а де ще вам випала нагода працювати? Італії, Каліфорнії, Новій Зеландії, у різних регіонах Австралії. Подружжя використовує європейський досвід Рейчел Робінсон. Вони роблять вино з французького сорту винограду Моведре. Джош, розкажи мені про Моведре. Чому ви вирішили вирощувати саме його? Сорт Моведре взагалі походить з Іспанії, з таких міст як Морведре і Мотаро. Але в Іспанії цей сорт не дуже визнавали. Він потрапив на узбережжя Франції, де став частиною купажу Шатоне дю Пап. І тільки тепер в Іспанії, Португалії починає відновлюватися традиція, і люди знову відкривають для себе Моведре. Справді, я не пригадую, щоб коли-небудь куштував Моведре. Плоди дуже добрі. Не надто масивні, не надто солодкі. Гадаю, це воно добре пасуватиме до страв середземноморської кухні. А вже ж. Досвід роботи в Португалії надихнув Рейчел створити у 2007 році Кеннет Грін – кріплене. Ціна приблизно $28. Історії про вино. Джек Ман справив значний вплив на винну індустрію Австралії і продовжує впливати через своїх дітей-виноробів. Я зараз обідатиму з чотирма поколіннями Джекової родини у виноробній Ламонтс, яка належить його дочці Корін. Корін започаткувала Ламонтс 30 років тому, заохочувана батьком, який на початку її дуже підтримував. Коли ми почали робити вино тут, у Ламонтсі, наші стосунки стали ближчими, тіснішими. Бо ж знаєте, як воно одній дівчині серед трьох братів. А жінками тоді практично не рахувалися. Зате ви їм показали. Жінки виноробством не займалися. І те, що мені випало працювати з батьком, це просто фантастичний шанс. Брат Корін Дорм теж випускає вино під маркою «Ман». Того самого року, коли не стало батька, Дорем знайшов у себе в саду виноградний паросток, який був дуже схожий на каберне Совіньйон. Салі, моя дружина, помітила, що листочок у нього такий, як у сорту каберне. Це дуже специфічна форма. Саме тому вона його залишила. Так би мовити, з цікавості. А що воно виросте? Якщо чесно, мені той листок більше нагадував каберне Совіньйон. Яким же сюрпризом для нас було, коли за кілька років виявилося, що це білий, а не червоний виноград. Ця генна мутація тепер запатентована і має назву Сіньє Блан. Також було отримано ліцензію на виробництво у Південній Австралії. Дорем сподівається, що завдяки прохолодному клімату там вийде чудове спокійне біле вино. Він певен, старий Джек згори наглядає за своїми дітьми. З усіх сортів винограду він понад усе любив каберне за витонченість. Він часто любив повторювати, що каберне – це єдине вино, яке дозволять пити на небесах. І це такий дивний збіг, що саме у той рік, коли він помер, у нас у саду з'явився наш Сіньє. Корін радить Буньїб Розе 2008 року за $17. У самому серці долини Свон ви знайдете ресторан-виноробню «Сітелла». У 2008 році ресторан відзначив своє десятиріччя, і з цієї нагоди головний винороб Мет Боунес випустив дві нові марки вина – ігристе «Шираз» та ігристе «Шенен Блан». Ігристі вина зазвичай п'ють як аперитив. Однак Мет вважає, що це вино чудово пасує до їжі, і йому вдалося мене переконати скуштувати обидва вина із запеченими морепродуктами. Це ситна страва з морських гребінців, креветок та риби у вершково-томатному соусі. Щойно я занурюю виделку, і одразу видно соус, цю вершково-томатну красу.
А риба яка? Шеф-кухар добре постарався. І, звісно ж, не хочу, щоб воно затьмарило смак страви. Радше хотілося б знайти баланс, щоб воно гармоніювало. Ви зазирнули до нього в меню і підібрали щось, щоб пасувало? Так, ми взагалі дуже тісно співпрацюємо. Ми вже тут разом 5 років. Тобто це я 5, він тут іще довше. І ми обговорюємо, які нові вина ми плануємо випустити. А він пропонує якісь концепції щодо того, які страви спробувати з ними. Намагаємося підібрати найбільш виграшну комбінацію. У страві багато вершків, а ігристе вино має кислинку, яка дуже добре гармонує з вершками. Томат додає ситості, а це чудово поєднується із шаразом. І ви, і шеф-кухар дуже добре попрацювали. А ще ж можна спробувати до страви ігристе Шанен. Так що дуже дякую, друже. Дякую, Стюарте. Мет рекомендує ігристе Шанен Блан від Сітелла. Ціна непогана – $23. Далі у програмі – чудовий ресторан. Всього 25 хвилин від Перта. Історії про вино. Якщо їхати з годину на південь від долини Свон, знайдете Мілбрук, одну з наймолодших виноробень на Пертських пагорбах. Родина Фогарті посадила 400 кущів винограду у 1996-му. Тепер виноградна плантація займає 8 гектарів. А ще є ресторан, відзначений нагородою, і фантастичні краєвиди. Я запитав менеджера винарні Джона Фогарті, як вони вибирали, які саме сорти саджати. Коли тато вирішив насадити виноградник, то почав досліджувати це питання – що і чому саджати. Він шукав за типом клімату, що був стійкий до конкретних погодних умов. Шукав у різних регіонах. Тобто у тих регіонах світу, де подібний клімат. Так. Результати дослідження засвідчили, що найбільш подібний клімат у знаменитій долині Рони у Франції. Керуючись цим, вони посадили відомий сорт білого винограду, що росте у цьому регіоні – Віоньє, а також трохи Ширазу. Винороб Деміан Гаттон застосовує дуже цікаву техніку їх змішування. Взагалі це можна зробити двома способами. Можна виготовити окремо два сорти вина, а потім їх змішати. Але нам це не підходить. Ми чавимо Шираз і кидаємо цілі грона Віоньє, щоб ягоди залишалися цільними. Вміст фенольних сполук. А що, перепрошую? Ну, ви ж знаєте, червоні вина зазвичай дуже нагадують своїм смаком виноград, і вони ніби висушують слину, і мають дуже хорошу текстуру. Так, Віоньє – усе це теж властиво. Тобто оці феноли відповідають за такі відчуття. Саме так. А феноли містяться у шкірці і в насінні. Так, насамперед у шкірці. Саме тому ми кидаємо цілі ягоди, не пошкоджуємо насіння, не вичавлюємо їх, бо вони дали б забагато гіркоти. Якщо говорити про кінцевий продукт, про вино, яке у мене в бокалі, яких саме характеристик надає йому Віоньє? Ми прагнемо, щоб воно доповнювало. Не хочемо, щоб Віоньє різко пробивалося через фруктові тони Ширазу. Хочемо, щоб воно підтримувало ароматичні властивості. Ті чудові нотки червоних фруктів, які має Шираз. Віоньє допомагає їх посилити. Часом буває складно підібрати вино, яке пасувало до різноманітних закусок, як оця розкіш у нас на тарілках. Однак Деміан вважає, що Віоньє надзвичайно багатогранне. Віоньє – саме те, що треба для жирної текстури лосося. І так само курятини, риби. А все тому, що це вино має не лише аромат, а й смакові відчуття, в'язкість, виразна текстура, інколи трохи солодкий присмак. Воно ароматне, терпке, повнотіле. Деміан рекомендує Віоньє 2007-го з присмаком солодкого мармеладу і вершковою текстурою. Пляшка обійдеться вам у $35. Я повернувся в долину річки Свон і зараз стою біля курорту Оаза. Тут багато простору, є де розслабитися, відпочити. Ідилія, чи не так?
Якщо ви цілий день дегустували вино, зможете очистити смакову палітру чимось холодним у тотешній броварні – Меш. Меш – це сорт пива преміум, з яким би я залюбки трохи посидів. Та є ще одна виноробня, до якої я хочу навідатися. Якщо піднятися вгору за течією річки Свон, то знайдете виноробню, що називається Уверхів'ї, власниками якої є хоробре подружжя виноробів. Дерек і Лора познайомилися в Лондоні, працюючи у винному магазині, і разом розробили план, як повернутися в Австралію і робити там вино. Ніби нічого дивовижного у цьому немає, тільки от ні він, ні вона, ну зовсім нічого не знали про виноробство. Я походжу з родини фермерів, однак вирощувати пшеницю – це зовсім не те, що вирощувати виноград. Щоправда, знаєте, коли ми почали, я усвідомив, що багато чого знаю інстинктивно, оскільки виріс на землі. Навіть коли все йде чудово, у стосунках можуть траплятися проблеми. Я собі уявити не можу, як воно мати спільний бізнес. Важко працювати у парі. Я думаю, багато подружніх пар з цим стикнулися. І так у будь-якому бізнесі. Тому ми розмежували наші ролі і намагаємося якомога менше втручатись у справи одне одного. Тобто Дерек у полі? В основному. Я зосередився на плантації і на заводі. Мені це більше до вподоби. А ви, Лоро, займаєтесь магазином? Саме так. Ясно. Розкажіть, чому це вино, яке я п'ю, так важко зробити? Це ж шардоне. Ми придбали вже готову плантацію із заводом, де робили шардоне. І ми вирішили продовжувати, а також експериментувати з різними способами виготовлення. І логічним кроком було спробувати ферментацію у бочках. Шардоне тут роблять дуже смачне. Але ще краще у них виходить Шираз. Це вино настільки успішне, що навіть завоювало кілька нагород. Ми дуже тішилися, що у долині Свон можна робити таке добре вино сорту Шираз і, власне, червоне. А чому так, як ви вважаєте? Цей сорт любить вологий клімат. Ми робимо вино повнотіле, з багатим букетом. Смак виходить насичений і дуже зрілий. Насамперед, треба сказати, що колір просто неймовірний, такий живий, нетьмяний, приглушений, одноманітний. І якщо понюхати, відчуваються темні нотки аромату. Це вражає. Око просто вбирає колір, правда? Ще раз у Дерека і Лори червоне з багатим букетом. Коштує $28. Історії про вино. У долину Свон я їжджу вже не перший рік. Першопрохідці, такі як родина Косовічів, традиційно роблять добре вино. Чесно кажучи, саме їхнє верделло мені справді сподобалося. Дуже приємно посидіти із молодими виноробами, які готові відкривати нові землі, наприклад, перцькі пагорби. З'їздіть у Мілбрук, і ви не пошкодуєте. Там ви зможете посидіти у такому затишному місці, як ресторан «Сітелла», і насолодитися смачними стравами і винами, які тішать нас ще з 30-х років минулого століття. Треба визнати, біле класичне від Хоутон – це таки класика. І знаєте, що усі ці винороби на перських схилах оселилися дуже давно. Приїжджайте і переконайтесь. З вами був я, Стюарт МакГіл, і програма «Історії про вино». До зустрічі! Фільм перекладено та озвучено студією «Стармайстер» на замовлення телеканалу «Сіті».